Енергозбереження в оселях. Івано-Франківські чиновники придумали, як економити електроенергію. Про це написали навіть проєкт, який затвердили на сесії міської ради. Свою пропозицію тепер відправлять на всеукраїнський конкурс програм розвитку місцевого самоврядування. Автор енергозбереження в оселях – начальник управління економічного та інтеграційного розвитку МВК Богдан Білик. Він працював над ідеєю понад 2 місяці і навіть проводив експеримент у будинках мікрорайону Пасічна. В основі проєкту – енергозберігаючі світлодіодні лампи. Якщо замінити у під'їздах житлових будинків звичайні лампи на світлодіодні, витрати енергії зменшаться в десятки разів, підрахував чиновник. Окрім того, що з'їдають менше електроенергії, вони ще й служать довше – до 12 років. Щоправда, і коштують більше – приблизно 250 гривень за одну, тож окуплять себе не одразу. Основний позитив цього проєкту є те, що за рахунок енергоекономних ламп в загальнодоступних місцях житлових будинків, багатоквартирних – це під'їзди, це освітлення ліфтів, підвали і так далі, горища за рахунок економії, а економія це в 10 раз, значить, можна досягти зменшення плати самих мешканців міста, ну, будемо казати, квартирної плати, куди входить якраз і споживання електроенергії в загальнодоступних місцях. Бюджет такого проєкту – понад 1 мільйон гривень. У разі перемоги з фонду конкурсу на реалізацію в Івано-Франківську виділять 880 тисяч гривень. Решта грошей – з міського бюджету. Цього року чиновники планували відправити на конкурс аж 5 своїх пропозицій. Депутати підтримали лише 2, саме по енергозбереженню. Решта проєктів є пізнавального характеру, і ми вважаємо, що навіть якщо ми виграємо, шкода коштів міського бюджету. Загалом Івано-Франківськ не вперше бере участь у всеукраїнському конкурсі проєктів. 4 роки поспіль місцеві проєкти визнають кращими. Саме завдяки перемозі у конкурсі торік в Івано-Франківську почали реалізовувати програму «Капітальні ремонти будівель ОСББ». Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на Вежі.